Алло, вистава «Побачить світ» у Муздрамтеатрі Ужгорода 16 квітня. П'єсу Сергія Морена «Про життя» покажуть у незвичному форматі. Почали монтувати сцену, тут у нас будуть актори, ось вони вже почали виставляти наші вигородки, тут будуть сидіти глядачі, всього 40 місць, кількість місць обмежена, тому, будь ласочка, встигніть придбати квитки. У фоє справді так холодно, це переносить нас в бункер, переносить нас в укриття, щоб глядачі відчули цю атмосферу. І акторів, і театрів, які живуть зараз в укриттях, тому що більшість театрів України, я сама з Дніпра, знаю, як це, працюють в укриттях. І Ужгород теж має це відчути і прожити цей досвід. У фоє вистави вже грали минулоріч, проте не так глибоко у приміщенні. Зараз сцена буде біля гардеробу. Постановка вельми актуальна на сьогодні. Тематика та проблеми будуть близькі глядачам, переконані театрали. П'єса такого формату, вона така дуже маленька, камерна, інтимна і там дуже важко збрехати глядачам. І якщо ти живеш і існуєш неправдиво, то глядачі це одразу відчують. І мені здається, що ось саме в цьому форматі у фоє буде 100% перенесення в обставини нашої вистави. Ідея адаптувати постановку до реалій сьогодення керівника театру Рудольфа Дзуринця, який, до слова, був на війні і після поранення повернувся до улюбленої роботи. Прийшла така ідея, що наші глядачі, занурити їх в атмосферу укриття і спробувати, аби вони відчули оті такі, знаєте, моменти війни, справжньої війни. Тому що ми розуміємо, що у нас досить спокійно, у нас вистава відбувається на малій та на великій сцені. Тому там в нас, окрім того, що буде дуже холодно в фоє театру внизу, там дуже холодно, а там буде мінімум світла і звук. Тому ми хочемо, наш основний меседж – це глядачів занурити у таку, знаєте, в укриття, як наші колеги грають, і щоб вони також відчули, як це насправді грати, як театр працює в умовах війни. На сцені гратимуть два актори, які не бачитимуть одне одного. Так Світлана Бокоч перевтілиться у героїню Марго. Елегантна жінка, 40 років, яка мрійлива, сильна, неординарна, надзвичайно цікавий матеріал. Такого ще в житті за мої 20 років, скажімо, не було. Тобто я не бачу партнера, я тільки можу його відчувати. Ми постійно з телефоном, ми привикли, що ми виходимо на сцену, нас осліплює світло, ми не бачимо глядача. І тут глядач от поруч біля тебе. Я думаю, що це буде і нам цікаво, і глядачу. І хотілося, щоб кожен, хто побуває, вийшов і зрозумів, що які би не були проблеми в житті, є любов, є почуття, є мрії. Завжди є вихід з будь-якої ситуації. А персонаж Фелікса зіграє актор театру Олександр Рибчинський. Каже, дуже по-живому написані діалоги. Репліки ніби взяті з нашого життя і дуже органічно лягають на образи героїв. Це дуже цікавий досвід. Бунтаря у минулому і дуже закритого від світу через якісь проблеми, які, з якими він штовхнувся в собі. Тому він дуже агресивно і з калючками, так можна сказати, на все реагує, але знаходить в собі потім змогу знову мріяти і жити, як звичайна людина. Тривалість дійства 2 години з антрактом. Варто запастися теплим одягом, аби постановка в укритті була більш комфортною. Варто додати, цю виставу ще покажуть у рамках першого власного фесту «Драми сьогодення» у травні.